валенки, комбінезончики, черевики, іграшки. В Харкові стартував незвичний благодійний проект «Шафа добрих речей», так називається магазин, куди люди приносять будь-які речі. Їх продають, а весь заробіток віддають вагітним неповнолітнім сиротам. Харків'яни шафу полюбили і несуть сюди все, що ще може знадобитися іншим людям. На зароблене магазинчик допомагає молодим вагітним. Ідея благодійних магазинів до Харкова прийшла з Європи. Перші предмети в шафу добрих речей принесли організатори. А тепер щодня сюди приходять небайдужі городяни з одягом та іграшками. Наталя Рябуха мріяла відкрити заклад 2 роки. Потім оформила документи і почала допомагати вагітним сиротам. У нас є найбільші затрати – це оренда. У нас є небольші затрати – це налог. Ми працюємо на єдиному налогі. У нас немає ніяких льгот, у нас немає ніяких дотацій. Це так називаємо соціальне підприємництво. Коли звичайне бізнес-схема рішає якісь соціальні питання. Працюють у проєкті студенти-волонтери. Приходять, коли можуть, у вільний час. Магазинчик добрих речей взаємодіє насамперед із Центром допомоги неповнолітнім вагітним і молодим мамам, яким нині сутужно. Він розташований у цьому ж приміщенні, поверхом вище. Фінансова частина буде, яка піде на приобретення тих же памперсів, того ж дитячого питання на малышей. Часто це бувають якісь медикаменти, які потрібні. В роддом зібрати, допомогти жінці. Це і буде допомога. Дитячі речі, іграшки, книги. За кілька гривень тут можна повністю одягнути малечу. Анастасія Шорохова. Мама 3 дівчаток, старший усього 5 років. Тапочки 5 рублей всього лише. Я вважаю, що для мами з 3 дітьми ще можна купити, вдома, допустимо, ходити дитину. Олена і Настя самі беруть участь у благодійних проєктах, тому прийшли подивитися, що ж придумали їхні колеги. І принесли 2 сумки речей. Тут же вибрали собі рукавички та книгу. Мені подобалась нова форма благотворительності, тому що ми їздили по дитячим домам і з виступленнями, і просто з допомогою якоїсь, яку самі збирали. І подобався новий формат. Захотілося прийти, узнати, подивитися, що це таке. У майбутньому організатори проєкту хочуть проводити на базі магазину майстер-класи для дітей і дорослих, а також відкрити курси рукоділля для молодих мам, аби дати можливість їм самим заробляти на себе і дитину. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.